У Німеччині створили інсталяцію із книг, що нагадує грецький Парфенон. Для арт-об'єкту використали видання у різні часи, в різних країнах заборонені цензурою. Усього близько 100 тисяч примірників. Серед них Біблія, 1984 Орвела, Дон Кіхот Сервантеса, маленький принц Сен-Екзюпері. Автор робот – аргентинська скульпторка Марта Мінухін. Називає своє творіння закликом проти усіх форм цензури. Багато хто здивується, побачивши серед заборонених книжок, зокрема, і Гаррі Поттера. І мені це зрозуміло. Втім, у світі завжди існували люди і цілі громади, які повставали проти всього, що суперечить їхнім переконанням.